а два. Чотири штуки. Скажи Сашкові, хай виїжджає. Це ти один тільки достав? Давай мені один тубус. Ну що там, Саша, Саша, Олександр? Підходьте. Махай привіт, тебе знімає скрита камера. Побачив. Це бантик. Я? Ні, розтопорюй. Яку? Макс, відкрий люка, класне. Є? Готов. Постріл. Фенікс, Фенікс, не пройшло, повтори. Постріл. Постріл. Наведений та заряджений. Ну, таке щось. Санюк, залазь до нас. Це що ти там стоїш? Страшно, мабуть, самому. Воздух. Водя. Чую. Повітря! Наш? Да. Микрофон? Дубль 2. Санюк, можеш зразу йти виїжджати. Третій, третій, один вогонь. Макс, перевіряй. Плюс. Нормально? Нормально? Там можна було взагалі. Постріл!